кожен кандидат мажоритарник, так званий, отримає по 20 хвилин ефірного часу. Кожна партія отримує також 20 хвилин, але для партії ефірний час з двома відрізками по 20 хвилин. Матеріали передвиборчої агітації будуть в ефірі з 19 по 22 годину, з 6 по 19 липня цього року включно. Жеребкування проводять двічі. Спочатку витягують імена кандидатів-мажоритарників, потім – назви політичних партій. Оголошує їх заступник голови окружної виборчої комісії Павло Василиця. 20:35 і 21:11. Політична партія «Європейська солідарність». Проводили спочатку жеребкування кандидатів, значить жеребкування ми проводили всіх кандидатів по всіх виборчих округах, тобто 69 кандидатів і 22 політичні сили. Конверти були покладені прізвища кандидатів і назви політичних партій. Спочатку провели жеребкування за кандидатів, тоді за політичні партії. Все з барабану витягували чисто випадково жеребкування. Це час і послідовність виступів кандидатів і представників партій. У списку є 69 кандидатів в народні депутати, які балотуються у 5 виборчих округах Тернопільської області. Також ефір надаватиметься представникам політичних партій, які беруть участь у виборах. Їх 22. Зараз у членів комісії технічна перерва. Після цього вони мають сформувати склади дільничних виборчих комісій. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.